Канал ТВА в ефір, або що він планує для цього зробити. Тому що, якщо б це була дійсно випадковість, як всі про це говорять, то ми б зараз тут не стояли. І ми б за годину разом з усіма іншими телеканалами вийшли б в ефір. Ми ще плануємо зайти на брифінг і почути все ж таки відповіді від пана Папієва. В демократичній країні працювали демократичні принципи. Те, що записано в Конституції України, ніхто не мав права порушувати. Розумієте, насправді це ж не проблема одного каналу, це проблема цілого суспільства. І насправді ми переконані, якщо ми повернемо канал, ми повернемо країну. Я думаю, якщо кожен буде мовчати, нічого ми того не доб'ємося. А в єдності наша сила, як люблять казати розумні люди, тому нам обов'язково треба гуртуватись, добиватись свого. Оскільки кожна людина має право на інформацію і бути поінформованим – це наш обов'язок. І критикувати владу, і бути своєрідним псом на ланцюгу до влади. Тому якщо ми будемо мовчати, нічого з того не буде. Повернути людям те, що треба. Дуже, дуже цікавий канал, дуже приємно було співпрацювати. Нормально, це ж засоби масової інформації. Я думаю, що воно прекрасно буде для нашого народу, для нашої держави, для нашої Чернівецької області, для нашого рідного села Буковини, маленького. А на вашу думку, чому так сталося? А чому так сталося? Тому що хто при владі, той прав. В демократичній країні так повинно бути. Люди виступають, вимагають, щоб повернули канал, дали ефір, дали можливість. Вони непогано відступали. От. Я вважаю, що це все нормально, повинно так відбуватися в демократичній країні. А на вашу думку, чому ця ситуація сталася з телеканалом ТВА? Не знаю, не можу сказати. От. Не можу сказати. Я дивлюся по телевізору, включаю цей канал, і він не працює. Більше тижня не працює, ніяких. Нічого не відомо, ніхто нічого не розказує, не роз'яснює. От тому прийшов сюди подивитися, послухати, як люди будуть вимагати. Тема без ефіру, влада без совісті. Тема без ефіру, влада без совісті. Так свободі слова, ні свободі брехні. Так свободі слова. Безпосередньо на мені я відчуваю, що коїться в країні. Зараз уже засоби масової інформації відомо моя ситуація, коли чиниться безпрецедентний тиск на підприємницьку діяльність, коли любими шляхами придушують підприємницьку діяльність. Я вже і повторююся, що на сьогоднішній день займатися підприємницькою діяльністю – це стало надзвичайно небезпечною роботою. Тому, розуміючи ситуацію, закликаю всіх підприємців міста, області до об'єднання, до спільних дій, бо інакшого виходу у нас немає. І розуміючи ситуацію, журналістів вийшов на акцію, щоб підтримати їх, тому що знаю, що чиниться також тиск і на журналістську діяльність. Ви думаєте, хто в цьому винен? Тому що сталося з тебе? Я думаю, що без влади тут не обійшлося. Трива без ефіру, влада без совісті. Повернемо канал, повернемо країну. Повернемо канал, повернемо країну. Влади.
владі ганьба. Без ефіру Севан, владі ганьба. Я дію абсолютно відповідно до норм чинного законодавства України. І в цьому плані я дуже хотів би, щоб це розуміли і народні депутати України, які приїжджають на захист, я розумію, бізнеса свого колеги, такого ж самого народного депутата України, бо я довіряю українській правді, якщо українська правда пише. Телеканал пишно заявляє, що його хочуть знищити. Українська правда також пише. Батьківщина збирає засідання комітету через пожежу на Чернівецькому телеканалі. І далі я читаю. Водночас у Буковині, це бачите, українська правда, член якої депутат Андрій Пишний є власником ТВА. Мене дуже дивує позиція, коли до мене звертаються з вимогою включити канал. Я вам пояснюю. Відповідно до закону я не маю права ні включати, ні вимикати. Я абсолютно дію в правовому полі. І невтручання моє в ці події, вони передбачені якраз і законом. На сьогодні я дуже радив би телеканалу ТВА навести порядок в своїй технічній документації. Якщо ви змогли до цього якось дахами протягнути оптоволокно, включити якесь обладнання, яке, до речі, в день події, воно зникло з місця події, і виключений канал був не кимось, а виключений був і перестав подавати сигнал, тому що один з ваших працівників, наскільки мене інформували працівники ОДТРК і РРТ, особисто забрав якраз блок оптоприймач з місця події. Нехай слідство, яке ведеться зараз, бо ви знаєте, що проводяться відповідне досудове слідство, відповідна заява внесена до ЄРДР відповідно до закону України. Не передбачено втручання в хід слідства, тому допоки ведеться слідство, я не можу в якийсь спосіб коментувати ці події, тому що це може бути сприйнято як мій тиск або вплив на хід слідства. Як тільки слідство буде завершено, тоді відповідні органи проінформують громадськість. Що стосується взагалі-то сигналу і того, що канал сьогодні не працює, дуже радив би керівництву вашого каналу і особливо власникам. Пише «Українська правда», що власником каналу є народний депутат Пишний. Що телеканал має зробити технічну документацію і включити цей сигнал. За тиждень можна було вже, ваш досвід протягування оптоволокна по дахах є, можна було вже на Цецино, на вишку протягнути оптоволокно і подати сигнал. У вас є досвід цієї роботи, зробіть її. А стосовно обласної державної адміністрації, ми взагалі в цей конфлікт втручатися не будемо. Є у нас судові органи, якщо у вас є якийсь там конфлікт всередині, між корпоративний конфлікт, вирішуйте це в суді. Не апелюйте до обласної державної адміністрації, бо ми не плануємо нікого ні включати, ні виключати. Губернатора до громади! Губернатора до громади! Папієва до громади! Папієва до громади! Досить ховатись в кабінетах! Да, всі питання. Не має юридичного ніякого впливу на РРТ, це окрема структура, і в нас політична воля є, він каже, і в мене, і Папієва, і Галиця є.
політична воля на повернення, але ми юридично нічого не можемо зробити. Політична воля є, сказав Галець, на те, щоб канал повернувся в ефір. Моральна підтримка є, але я йому дала таку пораду, що зберігати нейтралітет краще або любити, або ненавидіти, але найгірше бути байдужим. От і все. Ну, тобто, не більше, не менше. Ну, ми сподіваємося, що обласна влада почує нас, і якби вона зробила правильні висновки, якби канал «Тива» вже сьогодні вийшов в ефір, вона би довела, що вона справді морально за те, і немає ніяких політичних мотивів, щоб знищити канал, а навпаки, за те, щоб канал повернувся в ефір. Нам чекати недовго, кілька годин ми побачимо, наскільки влада за чи проти.